Малюнок, медаль та QR-код. Музей машини часу долучився до арт-проєкту «Ноосфери» та створює свою ракету часу. На ній розміщують цікаві історії з життя працівників КБ «Південне». Ракетобудівники розповідають, а художники образно втілюють їхні оповідки на папері. Всередині кожного малюнку – девіз історії. Як з'являються картинки та як можна повністю прочитати історію, знає наша Вікторія Вахрушина. Иду так в задумчивости по лесу, и вдруг вижу перед собой кабана. Ну и не какую там хрюку домашнюю, а настоящего, дикого, с свиклами, торчащими изо рта. Це лише одна історія, що сталася з експрацівником КБ «Південне» Анатолієм Кармановим в його подорожах. Каже, пригода весела і водночас небезпечна, тому і запам'яталась. Тож саме її чоловік вирішив увічнити на ракеті часу. Це арт-проєкт, що має зібрати для нащадків цікаві історії життя ракетобудівників. Почав потихоньку здавати назад, не скрипя снігом, потихоньку, ускоряясь. Смотрю, что мой визави не движется, стою на месте. Думаю, тут что-то не так. Подхожу ближе, и вдруг меня начинает разбирать истерический хохот. Кабанчика как такового-то не было. В розщелині між деревами торчала тільки його голова. Розміститься на ракеті історія пані Лариси. Вона поділилася своїми пригодами у Барселоні, як заблукала та тікала від не дуже гостинних місцевих. Каже, в захваті від ідеї проєкту. Тут же ж не показують історії, які у нас були на виробництві, а тут показують інші такі сторони кожної людини, які в кожного були хобі, які були зацікавленості, і що з людьми відбувалося у приватному житті. Я думаю, що це навіть дуже цікаво. Пригоди з приватного життя ракетобудівників зображає дніпровська художниця Галина Шевцова. Каже, для натхнення спершу читає історії, а потім вже малює картинку, яка передала суть оповідки, і пише фразу, що є лейтмотивом. Щоб дізнатися історію повністю, треба відсканувати QR на кожному малюнку і за посиланням прочитати. Наше завдання як художників не тільки стисліше намалювати, а надихнутися і передати, як я відчуваю, передати іншим людям, не тільки художникам, що ці історії заводчан, вони діють і досі, діють не тільки на наші сім'ї, але й на наших друзів. На ракеті в музеї машини часу ілюструють 55 розповідей. Кажуть, всі художники, які хочуть підтримати проєкт, можуть зробити це в День Незалежності на фестивальному причалі у Дніпрі. Завершити роботу над ракетою часу планують восени. Цим проєктом ми сподіваємося, що кроме того, что мы отобразим этих 55 человек на ракете, мы поможем человеку в своей голове правильно разложить историю про своих родственников. Потому что время проходит, вроде бы человек вот был живой, а завтра его нет. И спросить то, что было вот совсем недавно, не у кого. То есть мы просто как бы хотим привить такую культуру получения информации от людей для того, чтобы она как бы сохранилась для будущих поколений. Наразі на ракеті розмістили з десяток історій. Після завершення арт-проєкту її продадуть на благодійному аукціоні у парку Гагаріна. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».